Повішений Путін допомагає збирати гроші для українських військових. Черкаські умільці створили і продають брелоки із російським вождем на шибениці. Вироби мають чималий попит, ціна на них підвищується щодня. Назвали фігурку «Мрія українця». У цеху роблять і символ української свободи Тараса Шевченка. Він постає у формі українського війська. Які ще актуальні сувеніри виготовляють на Черкащині, розкаже Яна Лимаренко. Настрій є чудовий, тому що розмальовую фігурку повішеного вже орка. Волонтерка Каріна не приховує свого захоплення роботою. В її руках російський диктатор зі зламаною шиєю. На неї після фарбування дівчина з особливим захопленням власноруч пов'яже петлю. Як фігурка пофарбувалася аерографом, в неї все вже є такі моменти під шиєю, там, де аерограф не захвачує, тому потрібно кісточкою все обережно зафарбувати. Фігурки злобного карлика в петлі виготовляють волонтери власноруч. Кажуть, такий дизайн розробили, щоб підняти настрій. Так і назвали «Мрія українця». Друкують фігурки на 3D-принтері або виливають у форми. Далі фарбують. Прокривається аерографом і потім вже деталізовано розмальовується в кольорі. Так, нашими волонтерами. І потім можна це все разом приходить і статуетка, і брелок, і ви можете його повісити ось так і милуватися ним. За 4 місяці роботи ось таких фігурок виготовили більше тисячі. Найчастіше їх замовляють для українських військових. Є 2 варіанти сувенірного небіжчика – у петлі або в комплекті з шибеницею. Паковання теж вигадали оригінальне – чорний поліетиленовий мішечок із написом «Орк у пакеті». Багато замовлень від бійців. У нас є фотовідгуки, де наша фігурка висить на дулі танку або її тримають в таких понівечених руках наші герої. Цю статуетку майстри називають розважальною. Неї намагаються привернути увагу до більш важливої, а відтак і дорожчої. У цих коробках фігурка Тараса Шевченка. Ми цій статуетці даємо максимальну увагу. От є дизайн, який особисто мене покорив. Це оригінальний Тарас Шевченко. У розписі оригінально. Він виглядає прям вау. Це ексклюзив, це те, за що бореться наш народ, за свободу, це символ свободи. Команда волонтерів вигадала робити ці фігурки, щоб назбирати гроші для українських військових. Адже з часом донатів поменшало, але потреби лишаються. Співпрацюють із благодійним фондом «ГАРТ». Ми постійно підтримуємо всі збори на офіційному сайті благодійного фонду. Також до нас приходять індивідуальні запроси від бійців, коли є нагальна якась така потреба, там, в тому ж самому дроні, в тому ж самому, от ми дуже багато там відправляли там футбол. Футболки відправляли для хлопців, які там термо, панами. Тобто те, що ми бачили, що ми можемо самі це все перекрити, не потрібно його навіть перевиводити на розголос, ми просто брали і робили. Волонтери кажуть, мріють побачити російського диктатора на шибениці не лише на брелоку. А поки чекають такої новини, піднімають настрій своїми сувенірами. Продаються вони на сайтах в інтернеті. Яна Лимаренко, Олександр Лісовий, Черкаси, 5 канал. І ми повертаємося до першої новини нашого випуску. Як щойно стало відомо, народний депутат від «Слуг народу» і заступник голови Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки Юрій Арістов, якого помітили на відпочинку у 5-зірковому готелі на Мальдівах, написав заяву про складання повноважень народного депутата України. Нагадаю, що перед тим була інформація від Давида Арахамії, голови фракції «Слуг народу» у парламенті, про те, що вони вивчають справу Арістова. Ну і з чого все почалося? Слідство «Інфо» повідомило, що в середині липня помітили народного депутата Юрія Арістова у 5-зірковому готелі на приватному острові на Мальдівах. Працівники курорту підтвердили, що Арістов у них справді відпочивав. Нардеп натомість ніяк не відповідав ні на дзвінки журналістів. Його прес-секретарка обіцяла надати відповідь, але так і не надала. І от поки остання інформація про те, що Арістов сам написав заяву про складання депутатських повноважень.
До іншої теми. Життя Олександра Чайки розділилось на до і після. Під час повномасштабного вторгнення чоловік на передовій втратив кінцівку. Це не зламало його планів на майбутнє. Навпаки, Олександр зараз реалізовує все, про що мріяв роками. Історію незламності розкаже Софія Норенко. З Олександром ми познайомились в Криму ще до окупації півострова. Тоді він був вважатим у таборі «Артек» і ще з тих часів привчав дітей до активного способу життя та вражав своїми акробатичними трюками. До повномасштабного вторгнення Олександр був тренером із хореографії та акробатики. Та 24.02.2022 змінило його життя. Після того, як вивіз родину до Львова, чоловік пішов боронити Україну у складі 24-ї бригади ЗСУ. Через 7 днів я потрапив у Лисичанськ. З Лисичанську вже на нульовку Попасне. Попасному пробув, мабуть, від сили 2 тижні. 6 квітня торік Олександр разом із побратимами потрапив під ворожий обстріл. Коли я присів, виходить, я був на одній стороні окопа, снаряд залетів і вдарив мене, і откинув в іншу сторону. Все, що було бліндаж, все, що було зверху, оказалося на мені, мене повністю засипало, і тільки голова виглядала. На щастя, снаряд не зірвався. Тому що якби він зірвався, мене вже тут поряд з вами точно не було. Поруч з Олександром був побратим Андрій. Він одразу побіг кликати на допомогу. А дистанція до наших була не досить близька. Там, мабуть, більше трошки кілометра. Він подолав цю дистанцію до хлопців. Він постукав, хлопці відкривають, він просто падає. Хлопці зрозуміли, що мені треба допомога. А потім я дізнався, що у цього хлопчини Андрій, який був зі мною, в нього його сильно контузило, в нього йшла кров як з носа, з очей, з ушей, плюс в нього осколком пробило коліно. Олександра дістали з-під землі та направили до місцевої лікарні. Військовий був у тяжкому стані. Кохана Олександра наполягла на тому, щоб його перевезли до Дніпра. Там лікарі вирішили, одну ногу доведеться ампутувати. Була страшна біль, я просив, щоб мені швидше надали допомогу. І потім вже коли прокинувся від того, що нічого не болить. І дивлюся, щось не так під ковдрою, що ніби щось не вистачає. Лап-лап, дійсно ноги немає. І, на той момент я страху не відчув, мене зразу в голові, а як я буду викладати? Після цього лікарі озвучили, протезування у випадку Олександра неможливе. Тепер лише інвалідний візок. Із цим вироком не могли змиритися, що Сашко, що його кохана Анна. Вона таки знайшла варіант. І от вже Future Ukraine, вони працювали на той момент тільки з дітками, але все ж таки їх вразила моя історія. І вони також по своїм зв'язкам знайшли у цю ж саму клініку в Вашингтоні, де я був, до речі, самий перший, хто протезувався. Уже в Штатах Олександру поставили протез. Крім того, зустрівся із сенатором зі штату Меріленда Крісом Ван Голеном, а також ветеранкою і сенаторкою від штату Іллінойс Темі Дакворт, яка воювала в Іраку і у 2004 році втратила там обидві ноги. Після повернення до України була тривала реабілітація та втілення мрії. Власне, студія з акробатики, де вже зараз Саша проводить заняття з дітьми. Щоб до кінця дивитися вниз. Ні, чому ми так буває, коли робот нога не працює так, як потрібно. Навчилася робити сальто, там фляк наполовину. І ще сальто назад, там переворот вперед, переворот назад. Мені дуже подобається бризку робити. Сам же чоловік теж розвивається і планує навчитися робити сальто вже з протезом. А якщо ви хочете віддати свою дитину на заняття до Олександра, можете написати йому у соціальних мережах. Запаліться, де групіровка? Да. І так теж нам встать. Чікс і знову. Без рук. О! Він військовослужбовець, і мій чоловік теж був військовослужбовцем. Тому в першу чергу це було на підсвідомому рівні. Ну і плюс це був посил від мого чоловіка. Я прийшла з цим до нього на могилу. І після цього я побачила відеосюжет про Олександра і зрозуміла, що це такий ніби як дзвіночок був перший. А коли вже ми з дитиною прийшли на заняття, то остаточно вже зрозуміли, що дійсно то є наш тренер.
Паралельно з власною справою Олександр опікується родиною. Ще в лікарні він освідчився коханій. Анюта – це та людина, яка на мене справила враження з першої нашої зустрічі. Розумів, що я бачу в ній матір своїх дітей. Нині подружжя виховує маленького Марка. Софія Норенко, Микола Чеботарьов, 5.